Бута. Бута плевання він грає. Тут тоді ще буде п'яти, як зіграє Жотовський, можна сьогодні. І там побачите, як будемо на тому полі грати. Будуть їх в першому таймі, всі ворота будуть дійсно згорені. Як трава? Бо він не тому летить. Ні, я не знаю. Зима, пожага поливає. Ну а що робити? Скоро приїжджає. Скоро приїжджає. Гуля там повністю. Все так. Кипить рибу. Риба ловить. Риба. Там, я дуже хотів приїхати до Чубаку, до Пов'язку. Там згорені. Зараз ми хотіли, щоб розшукати. Це не так робота. Перегрузить хлопця. Так, часи, дивись. Подивись, які води. Я потім почати вже туди. Вже! Дивись, ти. Ну, котири точно буде. Ну, потяг. Минута. О, бабу. Лево. Десять чи зоні, чи не знаю. Що і що? Не знаю, я його ж не бачив десь, але... Якщо б не відео бить, то бачиш. Ну, то таке буде завтра великі свати. Ну, то таке. Іди, підниміш мене так. Ставити мішки сюди. О! Вау!
Бачив. Граємо це! Серце, па, серце! Бачив. Просто витягнуть прицепа і... Три чоловіки до мене за 3 години перевезли. Ай, момент. Вода він класний. Старо, не дотиснув далі. А ти з неба ніби витягнув? А я її з задньої витягнув. Куди я витягнув? Не знімаєш їх? Добре. Падай! Руку роби! От рукою зіграв! Ігор, соберися! Йдемте на травичку, будемо попадати. Не сюди. Ставлю десь і забрали з'їзд. Треба попасти в трошурок. Знаєш, 3 мм. Алёна, то граму м'єта там! Давай, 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 ставь м'яч! Тільки м'яч був, блин! Задняя, все на цель.
Бач, куди втік курить. Ах! Давай, хто підпирає! Кислотою, ще мене не до рани виставили. Тоже не надо. Те, що на рани буде. Бігом, бігом, бігом. На сік чи на вино? Який там сік? Вино? Який сік? То що? Вільчишко. Я взяти каже вільч. Німець. Ой-ой-ой, вино. Ти бачиш? Я треба, Ігор, не стоять! Завтра не буде його, ще два рази водою помиють дий. Казала жінка, що гарбузи вибирали, то так добре стоїть. Я вибирав. Жилок писати. Нормально. Нормально. Думаю, гірше, чим у тебе. Там, думаю, два кісті. Дві кварти, па. Де часом була і більше? Дві кварти.
Помагай хліба до вищі! Ой, куди до нас, удар! Чого так дав, як не має бути? Давайте м'яч, Даня, поднимай голову! Поперечки, дари поперечки. І то кругом всі так поперечки. Ну тут все впіться. А поперечки всі знати. Да, поперечка тут дідать кругом. Юга, перести! Лобановський не засідав би поперечки. Я хотів, поштайте Хто-хто, а п'ятер вміє таке робити. І в команді, і в борні, і для кого. Так, але то він то, мені не подобається, не грається на нього. Він то не ловить, а вбиває. Попередньо. Той ногу може підставити, але змазати. Скину хіба що він мав. Теж не випінює. Сам не був. Сам він вибити. Сам він тримає вичити. Сам він вибити. Спокійно, а ні. А той проскочив і пішов би. Я поняв, що він сидів. Що скажеш? Нічого, нічого там не було. Вова, що там стоїть? Він бачив, він бачив, він стояв м'яч. Він бачив, що уходить. Так, я пішов. Бачиш, раз, і все. І гави ловлять. Вона трапляє, зробить саму. Сили, сили, сили!